В Одесі затримали чоловіків, які під виглядом поліцейських напали на іноземців та пограбували. Щоб потрапити до орендованої квартири, правопорушники представилися правоохоронцями і попросили перевірити документи. Законослухняні іноземці одразу відчинили двері псевдокопам і в результаті стали жертвами нападників. Чоловіки стали вимагати цінні речі та гроші, погрожуючи пістолетом. Пограбувавши іноземців, вони втекли. Потерпілі звернулися до поліції. Наразі вдалося спіймати одного зі зловживців. Минулих вихідних до орендованої квартири іноземців увірвалися двоє зловмисників, які під загрозою застосування пістолету заволоділи майном останніх та грошовими коштами. Працівниками Приморського відділу поліції в ході проведення першочергових оперативно-розшукових заходів та слідчих дій було встановлено особу одного з зловмисників, якого було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.